повнитель десь. Мовчи, був де твій голос на камері. Що-що? Кажу, мовчи, був де твій отвратительний голос на камері. Слышиш? Та ти давай з коментарями, Віталій. Лічко на воротах. Ітак, добрий день всім глядачам. Це в нас матч якогось там туру ХФЛ першої ліги. Грає команда із міста Вінниці. Гедеон. Можете відійти. І команда з Козятинського району ФК Вінфіл. Вони переїжджають з місця на місце обично. Але сьогодні вони з Козятина. Сьогодні будуть з вами два коментатора ваших вірних. Віталій Сарана та Віталій Конюхов. Хлопці за воротами теж щось там грають. Паралельно, може, будемо ще якісь коментарі вказувати на їхні дії. На їхній матч. Ворони полетіли, стає, знімай, диви, які красиві чорні. От щоб насрали комусь на голову. Вони красно в команду їдуть. Так, все, мовчи, бо якраз моляться. Динамо Києва виграє Наполі. Команди, ура! Команді напроти наш? Привіт! Команді напроти наш? Привіт! Та, в принципі, тут пофіг, остаємося, не остаємося з тої сторони сонця. Все одно грати на двох половинах. Коснувся фол, тут нажали, тут нічого. Все, все, спокійно, спокійно, двигайся, відкривай. Да, ну тебе надо отсюда. Дай мне, дай мне. Дай мне.
Ой-ой-ой, двое. Ой-ой-ой-ой-ой. Вася красавчик! Да, да, красавчик. Якщо ти представляєш людину, то довіряй. Нормально,
Був контакт в ноги, був. Був контакт в ноги, був. Штунда так грає. Граната. Беріть якийсь другий м'яч. Нема? Та ні, другого м'яча, ні. Беріть время, м'яча. Дайте, будь ласка, м'яч. Дайте м'яч, будь ласка. Там ще один забор. Треба посипати. Давай ему раньше, ну. Второй раз. Давай, пас, не лезь. Второй, да. Раз, Саня. Это Саня. Хорошо. Саня. Ой. Не спеши, Сань. Дальня хто? Давай,
Саня! Дима, спина, Дим. Дима за спиной. Слева! Беги, Саня. Куда бегу? Куда бегу? Да я и тебе даю. Куда мини? Нахуя тебе давать игрок на спину? Саня! Да, Илюша. Да, Илюша. Садись, вот и веселись. Назад! Давайте, разгоняйте атаку, разгоняйте. Район! Хорошо, давай, хорошо. Давай, давай. Саня, хорошо, хорошо. Зачем? Ярик, зачем ты это делаешь постоянно? Закрыто фланг. Бігте, бігте, Ярик, бігте! Виграй, виграй його! Та ти це, вибери, Ярик! Гарно, гарно. Рішай! Рішай! Молодці, молодці! Слева! Сам! Я пробью. Там справа и надо было бы это. Сам. Браво! Хорошо. Сань, набирай, Сань. Бей, Саня,
бейте. Опробуйте, что вы не бьете в таком моменте. Все, хорошо, хорошо. Коля, бей последнего туда, он так и да. Илюша, на отскок. Саня, побыстрее будет за ним. Сзади рот. Сзади не полы. Хорош, блин, прием. Что минимум там три слова. Миник, бар, будет. Это нормально? Да, вы доказываете. Сань, да, да. Да я не доказываю, я просто сказал. Да. Ты объективный. Сань, справа, Сань, справа, Сань. Я тоже у нас четыре насчитал, ну ты шо? Сань, назад, Сань. Может, ты сразу Сань. Ну достань, Илья! Сань, Сань! Сань, давай, давай, назад. Все, все, все. Чекай. Сам, сам, сам! Не, Владик, попадай, Владик.
Сам. Обыгрывай, красавец. Вас двое. Варик, где? Ниже. Зай, я упускаю. Все, даем. Да нет. Сзади, сзади. Хорошо, Дима, за. Дима, блин. Давай, Дима, помогай. Ваши ворота, что робит ты? Почекай на своему, Дима. Боже, мы Украина. Да нормально, нормально, Ром. Время сколько просто? Время у стороны. 7 хвилин. 7 хвилин. 3 минуты можно взять. Скажи, там, блядь. Все, кто подсел, меня.
Давай, давай, сам, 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 бежи, бежи, бежи! Ярик, блядь, иду! Все, все, ниже, ниже, ниже! Пройшло 10 хвилин, якщо що. Сам, сам, сам! Пойдет, пойдет! До свистка, до свистка играйте! Ну, что это такое? Товарищи, где красный? Что это такое? Стоп, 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 не надо, не, на, не нагантай. Можно так и быть?
Тогда...